І зараз ми з вами розберемо фінал і хто в масках. Підписуйтесь на канал і напишіть мені в коментарях, яка маска вам подобається більше за все. По-перше, скандал буде у фіналі. І там разом з нею буде тигр. Тому що фінал перенесуть з суботи на п'ятницю і покажуть його 31 числа в новорічну ніч. В скандалі буде Тіна Кароль. Тому що в анонсі новорічного випуску вона й говорить прямим текстом «Знайдіть мене під маскою». Тим паче, що після того скандалу з Олею Поляковою, як вона осквернила шоу «Маска», то телеканал «Україна» не міг не загладити цю ситуацію і не запросити саму Тіну Кароль. І не дивлячись на те, що вона брала участь у шоу «Маскарад», яке безпосередньо є конкурентним до «Маски», і не купленим от з офіційною франшизою, а зробленим так із-під тяжка каналом 1+1, та Тіна все одно прийшла на телеканал «Україна». Разом з скандалом у фіналі буде тигр, тому що це рік тигра. І під тигром у нас ховається Олег Скрипка. Разом з ними у фіналі буде і жирафа, бо вона добре співає. Принаймні, вийде в трійку, там миловін. Ну, а котик Петя Чорний. Підписуйтесь на канал і напишіть мені в коментарях, яка маска вам подобається більше за все.